Сьогодні у Моготеськи Віктора Ляшка, головного санітарного лікаря, день народження, 40 років. Віктор, я тебе вітаю. Та робота, яку ти робиш, сьогодні надзвичайно важлива для кожного українця. Тому бажаю успіху. І головне, пам'ятай, що клан Ляшків – це таке відоме прізвище, як в Америці клан Кеннеді. Тому не підведи нашу фамілію. З днем народження, Віктор Ляшко.